привітати на останньому поєдинку регулярного чемпіонату Master IT Ліги між Global Logic та THGUK. Власне, цих два колективи зараз зараз можливість розіграти комбінацію. Заверуха, Зинич, Бобров, Михайло Чек, Елекс будуть у тій же четвірці, що Perfection Явенга, але зовсім іншої дуже стандартного положення, чи прямий удар від Грицева. Побачимо. Вирішив пробити. У лайві спостерігають за цим поєдинком. Михайло Чебан, вихід 3-2. Чебан може ставити крапку, віддає Зинич, удар! Немає взяття воріт. 4-2, однак Ясиша не погоджується, на його думку 5-2. Зинич залишає Чабану, той знову на Зинича. Простріл від Віталія у ближньому куті. Вони йде в протилежному напрямку. Чернісин лише зараз віддав діагональ, удар! М'яч від Ігоря Родика влучає у каркас воріт. Вантів, ще би трішки Родик відправив снаряд у власні ворота. Гащук вирвався на ударну позицію. Ціною фолу Артур Січка у падінні зупинив суперника і бачить перед собою жовте світло. Назад. Що ж вдасться організувати? THGUK, удар, гол! 1-0! Як же здорово зараз пробив у дальній кут, але це помилка. Зрозумів, що без Віктора Брунця в команді Global Logic дуже складно. Зараз удар! Не в... Рухається Прачебан, Зинич. Падіння, і це п'ятий фол. Кувала Шумського, Зинич. Його вистріл, стійка рятує команду. Центральну зону, віддає передачу. Чудово відзахищався Гащук, ліворуч Вишневський. І також Шумський підключився до комбінації. Знову Чебан. Побіг на суперника. Малював це порушення правил. Чернісин, можна ставити крапку. Чернісин на замасі програв. Ми вас раді вітати на останній 17-й хвилинці регулярного чемпіонату Master IT League. У мене десь з появою п'ятого польового буде більше шансів. О, Михайло Чебан зрівнює рахунок на табло 1-1. Дуже просто і легко на старті другого тайму. До цього чемпіонату як виїзну, так і домашню форму. Зараз простріл, Зинич. Розіграш стандартного положення Михайло Чебану не дозволили отримати передачу. Заверуха і ще раз фол. Романович бачить перед собою Гірчичник. Вибачається перед суперником. Восьма хвилина другого тайму і є. Січка. Здавалося, вже прийшов суперник, але Чернісин, можна покотити, Гащук! Зупиняє снаряд, з лівої пробив по центру воріт, Возний! Не без труп. Ось дуже би було цікаво подивитися, як гратимуть проти один проти одного, але це не у цьому сезоні. Зараз удар по воротам, з залежного флангу вдалося зрівняти рахунок. Гриців б'є по воротам, Загвоський на... Чи все ж таки на Черніцин на пас. Тут помилка, Данило Бобров, вихід 2-2, Чабан є на зустрічному курсі, удар рикошет! Діюкіс, аби у регулярному чемпіонаті удар немає голову Бобров. Опцію хвилинної паузи, адже він розуміє, так як сам не у далекому минулому був регулярний чемпіонат. Плей-офф буде надалі, будуть розігрувати медалі різного гатунку. Зараз відбір від Заверухи, вихід 3-2, Заверуха! Можна пробити лівою ногою, удар сейв, Загвоїсь! Я чудово прийшов Заверуху. Михайло Чебан набирає чудову швидкість, це фол на жовту картку. 100% Чернісин. Чи не час вибачитись? Потрібно зараз. Менше двох хвилин до кінця зустрічі. Чебан, удар! Сейв Загвоцького, Чернісин. І ж потрібно боротися, потрібно намагатися знайти свій шанс. Атака! Не забивай! Scout Gaming Group, Авенга і Perfection. Бажаємо усім вам набратися терпіння. Понеділок ми продовжимо у тому ж дусі, а до цього часу потрібно винищити якомога більше тих рагулів, які зазирнули.